Усім привіт, мене Де Логіка, мене звати Торі Торн, і зараз ми пограємо в «Приват до зірки». Оля Цибульська, Іван Наві зараз будуть по черзі називати дати, яким відповідає фото чи відео в їхніх телефонах. Таким чином ми зможемо дізнатися якусь цікаву інформацію, що там робиться у ваших телефонах. Хто почне, яку дату назве Оля? Давай я. Я хочу, щоб ти показав мені прес. А ще 16 лютого 2019 року. Що в тебе є за цю дату в телефоні? Відео чи фото? Кубіків в мене не було, поки що наразі і нема. Ну, зараз глянемо. Спрошу дуже. Тут. Тільки не перегортай, щоб там може якісь... Так, це бекстейдж з Євробачення, репетиція. А де тобі комфортніше було, на репетиції чи на сцені? Мені взагалі там некомфортно було. Некомфортно було. Я не знаю, мені сам формат щось не дуже сподобався. Не стільки Євробачення, скільки, знаєш, коли тебе оцінюють. От мені чомусь це не зайшло. Але досвід крутий. Ну, тобто... Оля, скільки ти в українському шоу-бізнесі? Чому ти ні разу не попробувалась на Євробачення? Я ж коли їду, то зі мною їде велика компанія. Mm-hmm. І порахували, який буде в мене ще цей райдер, знаєш, побутовий. Mm-hmm. І вирішили, що для України поки що це дуже дорого. Mm-hmm. Занадто дорога. Занадто дорога цибуля, так. Іван, яку ти дату назвеш Олі, щоб вона тобі показала? Я люблю цифру 2, давай почнемо з неї. 21.08.20 року. Давай, то пошукаємо. Оля, що маєш в телефоні? Давайте подивимося на твої кубіки. Боже, люди, то ж Дзідзьо. Дзідзьо, привіт. Зі Львова. Красавчик, а ну розкажи трохи. Що це ви тут таке робили? Це було за шоу? Ми Кицю презентували, і якраз була репетиція, і задивилися один на одного, до речі, бачите. Але дивіться, на тебе дивиться, Дзідзьо в шкарпетках, а я без шкарпетки. Треба слідкувати. Якщо чоловік вам каже, вдягни шкарпетки або вдінь шапку, значить він вас по-справжньому любить. А цей, бачите, каже, мерзне, але головне, щоб було красиво. Серйозний тут якийсь. Дмитро Танкович, Ілона Гвоздьова. Ну що, пориємося у ваших телефонах? Так. Хто перший називатиме дату? Ну, вибирайте. Окей, Діма, давайте. Я? Сразу странну виберу какую-нибудь. Да, 23.01. 23 – это месяц. Как тебе? Неожиданно. Давай, за цей рік. За этот год. Все. Давай. Вот прям я прям раз, а она прям высветилась сразу. Покажи, Дима, что у нас. Значит, Дима. Какая рыба велика. Вообще, это не муляж. Это натуральная рыба. Значит, в общем-то, это как раз тот момент, где мой муж поймал рыбу в 2:00 ночи. Двоечка, видишь? Двоечка стоит, позвал меня, говорит, Зая, пойдем сфотографируемся с рыбой. И конкретно в этот день у нас появился Доминик, точнее, зародился Доминик. Поэтому эта фотография для меня просто, она очень жизнеутверждающая. Давай подумаем, яку дату для Димы. Давай 4. И давай, наверное, возьмем сентябрь. 4 сентября. Помните, песня известная? 4 сентября. Костры рябин. Так, 4 сентября. А тут підстава у нас Ілона. Сейчас. А, это видео. Дим, я сейчас приду, ты репетируй, пожалуйста. Я сейчас 2 секунды. 2 секунды. Капец, 4 час уже. Ну, не в смысле сейчас 4 часа, а в смысле 4 час репетиции иди. Не, ну, с другой стороны, надо. Фокстрот должен быть лирическим, и судьи сказали, чтобы я не был зажат, вот. Хотя меня здесь конкретно зажимают, поэтому что потом удивляться, что я зажатый, когда вот меня зажали, и вот так плотно сжалось у меня все, и я потом, соответственно, так и вышел. Ну, ничего. Фокстрот у нас будет очень классный, такой суперский. Ой, это так приятно, и ты держишь это в памяти, да? Вот это в памяти телефона. Почему-то. Если оно прям архивировало.
жестко, оно впилось в телефон и в мою жизнь навсегда. Но это было круто. Ну что, Иван, давай выберем еще одну дату для Оли. Давайте. Давайте 10.11.2020 року. Оля, що, в тебе є щось за нещодавно в телефоні, скажімо так? Я боюся себе нещодавно. Я як схудла і підстриглася, мені в голову лізе. О, Боже. О май гад. Ну тут трохи надто відверта фотка, от така. Що робилось? Розказуй нам. Я зарелізила альбом по барабану і один... Це барабани? Так, це барабани, жіночі. Один з меседжів, який я посилала цією піснею, в принципі, альбомом, що треба перестати себе порівнювати з усіма, бо я довго думала, що хтось красивіший, стрункіший, талановитіший, хтось крутіше робить аранжування. Я довго себе боялася. І потім я зрозуміла, що ці всі думки, і лайки, дизлайки, які є, і хейт, до нього треба ставитися більше з гумором і до барабану брати ці всі речі, а краще робити те, що тобі подобається, і любити себе. Як би це банально не звучало, але насправді сказати це дуже просто, а дійсно любити ту людину, яка перед тобою в дзеркалі, це не просто. Так що, блін, ну це too much відверто. Все, давайте про мене досить, давай про тебе, я хочу до тебе в телефон. А покажи мені, що було в тебе 11 червня 2018 року. Ну так, полізли в дебрі. Показуй. Зараз, секундочку, дайте я найду. Імпозантна фоточка. Я перший раз в житті, подивіться, друзі, це, до речі, було на шоу «Хто зверху», перший раз в житті, пацани на районі, звичайно, не зрозуміло, одягнув сукню, не білу сукню, але... Я теж люблю вільно себе почувати, тому без сукні, без білизни. Без галтера точно. Так, точно. Ну, тому... Вкладав цю фотку, бо міг сходити і на побачення. До речі... Якось не задумався. У мене з тим проблем ніколи не було. Я просто не знаю, яка би аудиторія підключилася, якщо б я таку фоточку виклав в Тіндері. Дівчинка, давай здати. Я, да? Угу. Дальше, хорошо, щось таке дуже логічне зараз спробуємо. 10.02, як тобі? Дуже логічно, тому що це дата дня народження моєго папи. Поэтому ти прям в точку. И я тебе хочу сказать больше. Эта дата связана напрямую с фотографией с папой. Только здесь мне... Ну, ручки в 10, так? Ручки в 10, да. И, кстати, это одна из немногих фотографий, на которых видно, вот скажи, как тебе тут мои ноги? Ну, вот просто. Длинные ноги. Ровные? Да, рим. Нет. Дима. Ну, она правду говорит, ну что, они ровные? Не, ну то, что согнута одно колено, это не страшно. В смысле, ноги не кривые? Ну как, а почему они должны быть кривые? Вот и я папе все время показываю эту фотографию и говорю, папа, почему у меня здесь были кривые ноги? А он говорит, доченька, помнишь, я тебе как-то рассказывала, может, ты не помнишь. Папа меня на танцы отдал, в принципе, потому что он каким-то чудом посмотрел на меня один раз и сказал, что у нашей дочери кривые ноги, ее надо срочно на танцы отправить. Так, ну я теперь хочу назвать, наверное, вот как у меня тоже число 23, а месяц, как он сейчас месяц? Листопад. От пусть буде 23.11. 23.11? Так. Угу. Якщо 11 днів, давайте 10. Давай 23.10. 23.10, 10 – це що? Це октябрь. 23, зараз смотрим, що... О, показую. Смотрите, вот я с лошадью. Які вуса. О, да, это... Я и лошадь, я справа. Вот. Скільки волосся, ёлка. Да, лошадь очень лохматая. Ну вот, это съемки на троих с дизель-шоу. Так, а что тут еще у нас есть? А, есть у нас... А, ну это вот. Это уже... Давайте один. Кому? Только вам. А жена с дочкой где будут? Дома. Не, я так не хочу. Может, тройной один? Давайте тройной один. Как фильм называется? «Земные искатели». Ну, хороший, идем. Земные искатели. Вот, да. Мне это надо запомнить. Вообще, вот мне нравится, мне понравилось выражение тройной один. Дешевле получается. Вот уже у ребенка появляются навыки. Тройной один и земные искатели. Мне кажется, это в следующем сезоне я обязательно использую вот эти лайфхаки. Мы станцуем не трио, а тройной один. Кстати, вот. Но, видишь, это было 23-го 10-го, уже было поздновато.
Діма, Ілона, дуже дякую вам за те, що пустили нас у ваші телефони. Приватне. Так, дивіться, де логіка вже сьогодні ввечері. На новому каналі.